З 1 травня субсидія видається всім у готівковій формі, окрім деяких випадків. Про які саме ситуації йде мова – далі в сюжеті. В департаменті соціального захисту населення говорять про те, що на сьогодні у пересічних харків'ян виникають питання щодо начислення субсидії та форми її видачі. Тож, чи потрібно у травні повторно звертатися з документами? Усім діючим субсидіантам, які не матимуть заборгованості за комуналку, у травні автоматично перепризначать субсидію на новий період. Її з травня видаватимуть готівкою пенсіонерам на пенсійну карту чи через Укрпошту. Всім, хто ще не на пенсії, через Ощадбанк. Законодавчо визначені декілька категорій сімей, які для отримання субсидії з травня повинні надати нову заяву та декларацію. Це сім'ї внутрішньопереміщених осіб, сім'ї, які орендують житлове приміщення, сім'ї, в яких є особи працездатного віку, які протягом 3-4 кварталу минулого року або не працювали, або мали дохід менше мінімальної заробітної плати на той час. Це 3723 гривні. Або за цих осіб не сплачено єдиний соціальний внесок сумарно протягом 3 місяців за той період. Також з новою заявою повинні звернутися сім'ї, яким субсидія раніше була призначена за рішенням комісії на фактично проживаючих. Та сім'ї, в яких є особи, зареєстровані за іншими адресами. Якщо в складі родини є зміни, то дані потрібно надати в управління соціального захисту. Всі інші без повторного звернення до державних установ отримують готівкою субсидію. Але є таке, скажімо так, одне виключення, яке передбачено законодавчо. Якщо розмір субсидії становить більше 5 тисяч гривень на місяць, то такі домогосподарства субсидію будуть отримувати лише в безготівковій формі. І ще один цікавий аспект – для тих, хто матиме право на отримання субсидії готівкою, вони за власним бажанням можуть перейти на отримання субсидії в безготівковій формі. Для цього їм необхідно подати відповідну заяву до управління соціального захисту населення. Обов'язково зазначити в цій заяві номер мобільного телефону, і вже з місяця наступного після подачі такої заяви субсидія їм буде надаватися саме в безготівковій формі. Літню субсидію розраховуватимуть на основі доходів громадян, отриманих у 3-му та 4-му кварталах 2018 року. Наступне дуже важливе питання щодо отримання субсидії – це наявність боргів за комунальні послуги. Важливо, щоб станом на травень не було просроченої понад місяць заборгованості за оплату комунальних послуг, тобто послуг, спожитих у березні. Борги за квітневу комуналку не братимуться до уваги при перепризначенні субсидії у травні. Заборгованість просрочена понад 1 місяць. Загальна сума якої становить більше, ніж 340 гривень, тоді субсидія в автоматичному режимі не призначається. І сім'я матиме право на субсидію лише за умови повного погашення цієї заборгованості або укладання договору реструктуризації. Не братимуться до уваги управлінням соціального захисту населення до нарахування в платіжках споживачів додаткових обсягів природного газу за приведення до так званих стандартних умов. Крім того, не враховуватиметься і заборгованість, що виникла у зв'язку з тим, що надавач послуг не уклав договору з Ощадбанком для прорахування сум житлових субсидій у грошовій безготівковій формі. Щодо монетизації пільг, то вона стартує з жовтня цього року. Це відбуватиметься за зразком безготівкової монетизації субсидій через Ощадбанк. Пільговик матиме можливість отримувати пільгу монетизовану і готівкою. Для цього він повинен відкрити рахунок у Ощадбанку і звернутися з відповідною заявою до управління соціального захисту населення. Що робити отримувачам субсидії з початком опалювального сезону? Якщо у травні субсидію буде перепризначено на новий період 2019-2020 років, у жовтні її розмір на опалювальний сезон розраховують автоматично. До уваги братимуться доходи 1-го та 2-го кварталів 2019 року. Безробітні, які не стояли в цей час на обліку в центрі зайнятості, матимуть право на зимову субсидію на умовах сплати єдиного соціального внеску, що складає 22%, а саме 918 гривень за будь-які 3 місяці цього періоду. Безробітні в селі мають право на допомогу без сплати цього внеску за рішенням комісії. Анна Почапська, Дмитро Позняков, Вечірні новини.